Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, я Соломія Струс. Світло у Кременецькій районній лікарні мають відновити завтра, розповів виконувач обов'язків голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. Сьогодні в Кременці зібрали Раду територіальної оборони через вимкнення електрики в лікарні. За словами В'ячеслава Онишкевича, на колегії райдержадміністрації обговорювали законність відключення лікарні від електропостачання. Відповідні листи направили до місцевої прокуратури та СБУ. Електрику в 7 відділеннях лікарні вимкнули вчора о 14:30 через борг 295 тисяч гривень за січень і лютий. Постачальник «Тернопільелектропостач» розповів телефоном В'ячеслав Онишкевич. Боргові зобов'язання ми в курсі, що в нас існували, однак були попередні домовленості про відтермінування і реструктуризацію даного боргу. Однак після проведення тендерних процедур інший постачальник виграв цей тендер, який відбувався. І старий постачальник, видно, десь з міркувань, боязні того, що борг не буде їм проплачено, в терміновому порядку вжив таких заходів, без попереднього інформування. Голова Кременецької районної ради Володимир Стефанський повідомив, що офіційного звернення про проблему з електропостачанням та можливим відключенням в лікарні до них від керівництва установи та від постачальника не надходило. Проблема виникла з електропостачанням Кременецької лікарні, тому що вчасно не були заплачені кошти за електропостачання за попередній період. Дана проблема зумовлена реорганізацією в Кременецькій районній державній адміністрації, яка пройшла нещодавно, тобто закінчилась вона 14 лютого. Ліквідовано відділ охорони здоров'я, і на сьогоднішній день немає головного розпорядника коштів, який відповідав би за охорону здоров'я. Це проблема практично загальнодержавного рівня, і районні державні адміністрації по-різному виходять з цієї ситуації. Районна рада виділила всю необхідну суму коштів на галузь охорони здоров'я, просто немає технічної людини, яка може її підписати, ну, скажімо так, платіжні доручення. На сьогоднішній день питання закривається, знімається, тому що виконувач обов'язків голови адміністрації взяв на себе право цього підпису і готується відповідні розпорядчі документи, і сьогодні, завтра ті кошти поступлять і питання зніметься. На сьогодні зі світлом в лікарні залишаються три відділення – дитяча, реанімація та хірургія. Надзвичайних ситуацій не траплялося, повідомив заступник директора Кременецької районної комунальної лікарні Григорій Козаков. Вирішується питання проплати, буде проплата, скоріше всього, це включать. Ну, а обслуговуємо ми населення всього в районі 67 тисяч. Дорослого населення 51 тисяч. Число всього, якщо то саме скоріше буде, завтра в обід. Включено світло було інфекційне, лорочне, терапевтичне, ендокринологічне, неврологічне, поліклінічний корпус, в якому знаходиться рентген, установка, лабораторія, клінико-діагностична бактеріологічна лабораторія, де розміщено, нас орієнтує центр первинної медико-санітарної допомоги, де повинен бути дотриманий холодовий режим по збереженню вакцин. У Кременці зараз перебуває наша кореспондентка Анжела Шова. Більше про це дивіться о 19-й годині. Інспектори обласного управління Держпраці почали розслідувати смерть чоловіка, на якого впала колода. Про це розповів заступник начальника обласного управління Держпраці Володимир Гузенков. За його словами, загиблий водій держпідприємства «Бережанське лісово-мисливське господарство». Це трапилося на території цього підприємства. Колода впала на нього вчора близько 11-ї години з лісовозного автомобіля. Це відбулося під час розвантаження даної продукції. Тобто колода, які були скріплені відповідними кріпленнями, одна колода відірвалася і травмувала даного водія. Скоріше всього, не було дотримані правила, які передбачають при розвантаженні продукції. При прибутті лісовоза даної продукції, відповідно, стропальник там протягує троси для того, щоб автокраном ці колоди зняти з автомобіля. Напевно, що працівниками, чому там опинився водій біля тих колод, на сьогодні поки нам невідомо.
За словами Володимира Гузенкова, завтра комісія, в яку входять представники Бережанського лісомисливського господарства, управління Держпраці та фонду страхування, огляне місце події. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, водію було 59 років. Він із села Волощина Бережанського району. Від отриманих травм він помер на місці події до приїзду швидкої. Поліцію про цей випадок повідомив черговий лікар райлікарні. Поліцейські внесли інформацію про це в єдиний реєстр досудових розслідувань злочинів за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною безпекою, що спричинило загибель людей. За це можуть ув'язнити на строк до 8 років. У Тернополі поліцейські затримали чоловіка, підозрюваного у 12 крадіжках ліфтового обладнання, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, 41-річний тернополянин викрадав мідні гальмівні котушки і здавав їх на металобрухт. Перші крадіжки у ліфтових шахтах трапилися наприкінці минулого року, розповів слідчий Тернопільського відділу поліції Олександр Вузенький. За його словами, невідомий проникав до машинного приміщення і знімав гальмівні котушки. Крадіжки сталися на масивах «Сонячний» та «Канада». Ми зверталися в аварійну службу. Аварійна служба виїжджала і потім ми вияснили, що вкрадені гальмівні катушки, без яких ліфт працювати не може. Вартість катушки приблизно від 1500 і вище, в залежності, хто виготовляє її. За словами слідчого Олександра Вузенького, правоохоронці звинувачують тернополянина у 12 крадіжках ліфтового обладнання. Заходив в ліфтове машинне відділення, знімав магнітну катушку тормоза, здавав її на базарі. Як кольоровий метал. За кожну катушку тернополянин отримував від 200 до 300 гривень, каже слідчий Олександр Вузенький. Він завдав комунальному підприємству збитків більше як на 60 тисяч гривень. Нині триває досудове розслідування. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За крадіжки чоловіка можуть позбавити волі від 3 до 6 років. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Дану особу перевіряється до вчинення інших злочинів. 5 ікон, яким 126 років, знайшли в церкві села Мар'янівка Тернопільського району. Про це повідомив парох храму отець Іван Зозуля. За його словами, їх на горищі побачили старший брат церкви Петро Костик і майстри, які робили там ремонт. Що зображено на цих іконах і в якому стані вони зараз, бачила Богдана Сарабун. Це церква Різдва Пресвятої Богородиці в селі Мар'янівка. Її збудували в 1893 році. Зараз тут роблять ремонт. Старший брат храму Петро Костик каже, під час того, як знімали стару покрівлю, на горищі знайшли 5 ікон. Старе дерево знімали і треба було зняти згорі. Ну, там всілякого було нас захарашено. Полізли, познімали то, що не тоє, і були ікони. Парох храму отець Іван Зозуля показує дві ікони. Каже, вони збереглися найгірше. Датовані ці ікони 1894 роком. Автор невідомий. Ми бачимо зображення святого Романа і Пресвятої Богородиці. Привертаю увагу те, що ця ікона є зображена дуже христоцентрично. Богородиця вказує на Ісуса, також святий Роман вказує на Богородицю і Христа. Ніхто з них не закриває собою особу Ісуса. Цікава деталь, святий Роман тримає в одній руці ліхтар, а на столі, як бачимо, є ложка і рушничок. Я думаю, що так як історія нашого храму поєднується з особою Романа і Ксенії Малевич, які були головними фундаторами цього храму, вказує на його щедрість, його дар. Наступна ікона – святий Миколай і свята Ксенія. Привертаю увагу якір. Коли я роздумував над цим символом, апостол Павло говорить в листі до євреїв, що надія – це немов якір душі, безпечний і міцний. І, тобто опорою її життя був Господь. В руці її ми бачимо святе Писання і також пальмова гілка, що символізує, що вона була мученицею. Ще одна ікона – розп'яття Ісуса Христа на Голгофі. Написів на ній немає. Біля Христа
стояла його мати, так, і його учень Іван. З Христа він сказав до Івана: «Оце мати твоя», тим самим він передав всіх нас під її покров. На четвертій іконі зображена Богородиця з малим Ісусом. Іконописець хотів, напевно, надати ваги цій іконі, бо зображає Богородицю і дитятко Ісус в коронах. Їх коронують, коли вони є чудотворними. Отець Іван Зозуля розповідає, у церкві до 1946 року молилися дві громади – українці греко-католики та поляки римо-католики. П'ята ікона написана в римо-католицькому стилі. Богородиці з дитятком Ісус, що подає вервицю. Вервицю подає вона святому Домінікові. І бачимо, ще є одна особа, я думаю, що це свята Катерина Сієнська, римо-католики, поляки за національністю. Молилися тут, оскільки не мали свого власного храму. Цей образ відкриває нам історію співіснування, історію спільного буття, спільного життя двох народів. Ці ікони планують відреставрувати, каже отець Іван Зозуля. Зараз шукають меценатів і майстрів, які б допомогли їх відновити. Віднайдені ікони, коли я роздумував над цим, нагадують мені сучасний стан України. Бачимо, ікони є дуже вразливі до дотику. Коли ми торкаємося цих ікон, кути можуть залишатися в наших руках. Коли хтось торкається країв нашої держави, вони залишаються в інших руках. І я вбачаю в цьому такий духовний певний етап, період нашого народу, що тільки коли ми об'єднаємося в Христі, ми зможемо зберегти свою ідентичність. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На цю пору це всі новини. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!